серці, бо обмежує її особи, накладаючи відбиток на спосіб її буття. Помітну роль серед активістів відіграв Едельмайер. Його обґрунтовані клопотання зрештою серйозно розглянули, і 4 червня 1933 року народилась громадська організація. Її головним завданням була соціальна трудова реабілітація інвалідів по зору. Незрячі люди десятки років доводили і доводять свою корисливість бути повноцінними людьми і приносить користь суспільству. За будь-яких примх долі товариство довело свою суспільну значимість. Дуже багато незрячих прославляли і прославляють нашу країну. Сьогодні незрячі спортсмени доводять усьому світу, що вони сильні і виборюють численні нагороди на паралімпійських іграх. Інваліди по зору живуть повноцінним життям, вчаться, мають сім'ї, займаються творчістю, спортом. До слова запрошується директор підприємства ДОС Бондаренко Олександр Миколайович. Немає. Я хочу, так як ще член центрального управління, привітати від імені голови центрального управління, генерального директора нашого об'єднання. Побажати всім щастя, здоров'я, успіхів, ну і подолати всі наші проблеми. До нас завітали гості. Слово надається голови міської ради Грицаєнко Олександру Петровичу. І запрошую від влади району Тетяну Петрівну Качененко, а також тут у залі, щоб нам не виходити декілька раз представника владних структур, а разом сказати добрі теплі слова вам, членам громадської організації, вам, пенсіонерам організації, вам, громадянам міста і району, тому що громадська організація об'єднує не тільки ж жителів міста, та й району, і інших регіонів. Так? Шановні добродії, цього року Українське товариство сліпих відзначає 85 річницю з часу заснування, утворившись у буремні переломні історичні часи. Гідно витримавши часи війни та післявоєнної відбудови, з почуттям відповідальності, зустрічаючи виклики сьогодення, товариство сліпих на сьогодні є однією з найбільш міцних і солідних громадських організацій всеукраїнського рівня. Все це є свідченням серйозної підтримки широкої громадськості України, необхідності створення належних умов для життя громадян з вадами зору та їх інтеграції в українське суспільство. Нагороджується Гуренко Іван Григорович. Спасибо. До слова запрошується
голова Лубенського ТРП «УПОС» Шостер Олексій Миколаївич. Привітати із такою історичною датою 85-річчям створення Українського товариства сліпих, що воно вистояло і до сих пор працює. Побажати всім міцного здоров'я, добробуту, злагоди і мирного неба над головою в усій Україні і в домівках усіх. На сцену запрошується малий змішаний ансамбль «Надія», який виконує для вас пісню «Перше кохання». Ярослава Голованя, послухайте пісню «Веселка». Краплю дощі, кап.